Розв'яжемо задачу. Резистори з опорами 500 Ом та 1,5 кОм з'єднані паралельно. Яка частина загального струму йде через другий резистор? Отже, складемо скороченому у задачі. Перший, опір першого резистора 500 Ом. Опір другого резистора можна одразу записати як 1500 Ом. І ми маємо знайти, яка ж частина загального струму йде через другий резистор. Отже, це відношення струму, якщо йде через другий резистор, до загального струму. Невідомо. Отже, якщо ми маємо відношення струмів, то ми маємо розписати як струм, що йде через другий резистор, так і загальний струм у колі. Для цього скористаємося законом ОМА для ділянки кола. І 2 дорівнює. У2. Або ж можна одразу записати У. Оскільки ми знаємо, що при паралельному з'єднанні провідників напруга е, на кожній ділянці кола дорівнює напрузі на усьому, усій ділянці кола. Отже У поділити на R2. Прямо, е, отже, сила струму у другому резисторі прямо пропорційна напрузі, а та обернено пропорційна опору. На цьому резисторі. Оскільки з'єднання паралельне, то сила, загальна сила струму дорівнює силі струмів на першому та другому резисторі. Отже, дорівнює i І1 плюс І2. І користуючись законом У, ми, розписуємо як і перше, так і друге. У поділити на R1 для I1. та додати У поділити на R2. Для, другого, для другої сили струму. Для подальшого розв'язання спростимо суму дробів, зводимо для спільного знаменника R1R2. У чисельнику U можна винести. Як спільний множник, залишається R2 плюс r 1 ну, І тепер ділимо І2 ділити на I. Дорівнює. U поділити на R2 і помножити на дріб обернений до даного. Отже, R1R2 у знаменнику. U помножити на R2 плюс r 1 у знаменнику. Дорівнює U і U скорочується, R2, R2 скорочується. Залишається у чисельнику R1, у знаменнику R2 плюс R1. Дорівнює r – 500 Ом. Ну, чисельником можна, у знаменнику можна одразу записати R2 плюс R1, становитиме 2000 Ом. Ом-ом скорочується і залишається одна. Четверта. Можемо записати відповідь. Отже, через другий резистор протікає одна четверта частина загального струму колі. Задачу розв'язана.